Розпочався захід з підняття прапора України та виконання державного гімну. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих прикордонників. Це перші погони, які отримують курсанти, каже ректор Національної академії імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. Ми розпочали новий 2019-2020 рік з шикування, і на цьому шикуванні ми традиційно видали символи Державної прикордонної служби і символи курсантів – це берет, це курсантський погон нашим курсантам першого курсу. Курсантка Валерія Семко приїхала навчатись з Кропивницького. Дівчина каже, батьки були проти здобуття нею військової професії. Спочатку батьки були проти цього. Вони вважали, що це не дівоча професія, що дівчина не зможе цього витримати. Але коли я сказала, що це моя мрія і що я хочу, я буду, тоді вони мене підтримали, вони мене досі підтримують у всьому. І вони в мене вірять. І це надає мені сил. Курсант 4-го курсу Костянтин Цимар згадує свою посвяту у студенти. Сьогодні у нас в новинку те, що видаються берети. Так, зазвичай берети видавалися на присязі. Перед початком навчального року першокурсники Національної академії Держприкордонслужби проходили військову підготовку, додає Костянтин Цимар. Були, звичайно, свої труднощі. Люди могли бути зі школи, люди могли бути з військових ліцеїв. Хтось мав первинну військову підготовку, хтось її не мав. Відповідно, до кожної людини потрібно було знайти підхід. З кожною людиною потрібно було говорити. Андрій Гумений, Катерина Шевчук, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.